Так, чи всім видно мій екран? Так, видно. Зараз відкрию. Так, тоді всі ще раз добрий день. Мене звати Ляшко Андрій. Я асистент і аспірант кафедри теоретичної кібернетики Університету Шевченка. Я сьогодні хочу розповісти вам про нашу тему. Це візуалізація і попередній аналіз даних ЕКГ. Взагалі, захворювання серцево-судинної системи, воно є одним з наймасовіших причин смертності у всьому світі, і, зокрема, в Україні. Це виникає через те, що зараз дуже багато збудників цієї хвороби. Можна перерахувати декілька основних збудників. Перший – це шкідливі звички. Друге – це дуже таке актуальне зараз, це малорухливий спосіб життя. І також третє – це стрес і взагалі загальне погіршення психологічного стану. Так, взагалі одним з найкращих способів отримання даних ЕКГ – це є спосіб отримання ЕКГ за холтером. Можна одразу виділити декілька переваг. Перша з них – це можливість виявляти хворобу на початковій стадії. Тобто можна її виявити до того, як вона стане більш запущеною, і призначити ефективне лікування і набагато швидше її подолати. Друга велика перевага цього методу – це те, що запис електрокардіограм відбувається протягом великого проміжку часу. Це дуже добре через те, що дуже багато хвороб серцево-судинної системи вони можуть не проявлятись протягом короткого проміжку часу. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо звичайне ЕКГ, яке роблять, там, наприклад, коли від'їжджає швидка, то вони його роблять приблизно від 30 секунд до 1 хвилини. А такі хвороби, як, наприклад, фібриляція передсердць, вона може проявлятися в дуже вузькому діапазоні значень, і через це холтер є незамінним для аналізу саме фібриляції передсердь. І, звичайно, що є інші хвороби, які так само себе ведуть, але зараз ми зупинимося саме на цьому. Також варто зазначити, що прилад холтера, він взагалі не потребує хірургічного втручання, тобто ми не маємо нічого робити зі своїм тілом. Але є й недоліки, і один з них – це велика кількість даних, які потрібно обробити і зберігати. Чому це відбувається? По-перше, варто зазначити, що прилад холтера він збирає дані як мінімум протягом одної доби, але якщо йдуть трохи запущені більш хвороби, то це може продовжуватись і дві, і більше діб. По-друге, у нас дані збираються за декількома сигналами, тобто ми можемо бачити ці датчики. Якщо подивитись на малюнок, то їх тут цілих 5. Для того, щоб можна було подивитись найкращий сигнал і зробити більш точний аналіз. І третє, чому у нас дуже багато даних, це через те, що прилад холтера він змушений записувати від 200 до 500 сигналів в секунду, і ще й по кожному сигналу. Тобто цих даних буде дуже багато. Так, добре. Тут я хочу показати вам вже готову програму, яку ми розробили. Тут уже можна бачити проміжний результат. Тобто, взагалі, загальний алгоритм програми він складається з декількох етапів до цього. Перший – це ми повинні розшифрувати вихідний файл холтера. Він зберігається в EDF-форматі. Це такий формат, в якому дуже добре зберігати медичні дані. По-перше, він розшифровується. По-друге, всі дані вони поділяються за кількістю сигналів і так само поділяються за часом, який був зафіксований. Далі відбувається видалення незначущих проміжків за певним алгоритмом. Тобто, дивіться, якщо ми робимо файл холтера десь за одну чи дві доби, то нам не обов'язково дивитися всі дані, а ми можемо подивитись тільки ті, які не були видалені.
Якщо вони не були видалені, це означає, що там швидше за все зафіксовані якісь значення, які нам будуть цікаві при аналізі. Так, і ще варто сказати, що перевагою цього методу є те, що ми використовуємо, по-перше, набагато менше пам'яті для того, щоб зберігати дані, а по-друге, при повторному запуску того самого пацієнта ми отримуємо набагато менший час на обробку його даних. Так, на цьому слайді можна бачити загальне меню програми, тобто це меню, воно просто реалізовує ті дані, які були оброблені і збережені. Тут уже можна подивитися, як всі дані, які в нас взагалі були зафіксовані, а можна подивитись тільки ті дані, які були вже оброблені алгоритмом, тобто найбільш значущі. Тут відбувається обробка даних за пороговим методом, тобто відбираються оці граничні верхні точки, які вище певного значення, і також в меню задається відстань від цих точок для того, щоб збільшувати чи зменшувати точність, скажімо так, програми. І зрозуміло, що тут можна переходити до наступних значень, а ті значення, які були видалені, вони не відображаються. Тут є можливість передивитись повністю весь час фіксування цих електрокардіограм, і можна дуже швидко перейти до тих, які нам потрібні через оцю ось шкалу. Можна перейти до попереднього наступного. Тобто тут вже показаний час фіксації цих точок, а користувач вже може обирати, що йому краще і зручніше. Так, далі. Взагалі, дуже хорошим доповненням до цієї роботи є те, що ми можемо розміщати наші дані десь в хмарному сховищі. Що це нам взагалі дасть? Якщо, наприклад, прилад Холтер, він збирає там у якогось пацієнта протягом певної кількості годин, збирає дані, і, наприклад, йому могло б стати погано. І він може викинути ці дані в хмару. І після того лікар чи хто буде аналізувати ці дані, він зможе подивитись їх на своєму комп'ютері і дати якийсь діагноз, висновок або якесь лікування, якщо воно потрібно. Так. Ну і зрозуміло, що наша програма буде не лише допомагати візуалізувати, а й робити обробку цих даних майже в реальному часі. Тобто їх передали, обробили і повернули назад. І ще висновок. Дослідження цього напрямку у сфері медицини є актуальним і дуже важливим. І дослідження цього напрямку в найближчому майбутньому нам може допомогти виявляти хвороби серцево-судинної системи набагато ефективніше, швидше і взагалі покращити світову тенденцію захворювань на серцево-судинні захворювання. Також розробка нових алгоритмів пошуку підозрілих фрагментів дозволить більш точно виявляти ту чи іншу поведінку роботи серця. Тобто ми можемо підібрати найбільш точний алгоритм, який буде працювати краще, швидше і якісніше. І також ми можемо в майбутньому використовувати більш сучасні способи збереження і обробки інформації, що так само призведе до покращення зручності як для лікарів, так і для пацієнтів. Ось список використаних джерел. І всім дякую за увагу.